Наша знімальна група вже побувала у Соснівці. І ось ми знову тут. Двері, як і раніше, опломбовані, школа не функціонує. А от чи відповів хтось за розкрадання майна? Про це ми спробуємо дізнатися просто зараз. Нагадаємо, події розгорталися після закриття школи через реорганізацію. Власне, самого розкрадання не сталося, бо спробу підприємливого директора Олександра Починка вивести з приміщення школи приладдя припинив односельчанин Олександр Поробок. Розкрадання чоловік зафіксував на камеру та викликав правоохоронців з Ярмолинців. Навіть до справи матеріалу я додав відео, як машина була загружена, парти пошкоджені, порізані металом, вся вода, труби, які були проведені, ну, вода до кухні, теж була відрізана, проводка вся комп'ютерна була вже знята на поготові, рукомийники був теж, він частину загрузив, а частину був не встигши. Отож, решітки з вікон позрізав, парти розібрав, труби водогону та дроти від'єднав. А на питання, куди і навіщо тягнув шкільне майно, горе-директор не на камеру пояснив. Отримав вказівку від свого керівництва. Натомість керівництво переконує, освітянин не зрозумів своїх повноважень та вчинив на свій розсуд. Не я його призначала на цю посаду, тому що у мене були деякі питання до виконання, тому що... Є певні вимоги. Вже тепер, слава Богу, є порядок проведення конкурсу на заняття посади директора школи. Тепер вже на цих посадах нас однозначно не буде стихійних людей. А було так, ніхто не погоджувався, призначили когось. Напевно, людина не зовсім чітко розуміла рівень своєї відповідальності і матеріальної в тому самому числі. Тим часом місцеві правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження за фактом крадіжки. Олександр Починок наразі фігурує як свідок. У статусі підозрюваного він опиниться лише після інвентаризації товарно-матеріальних цінностей Соснівської школи, яку мають здійснити ревізори з Хмельницького. Але досі чомусь так і не здійснили, хоча суд дав на це добро. Отримано ухвалу суду. На даний час поки що ревізія не проведена. Будуть зібрані достатні докази або дані, які підтверджують причетність Починка до вчинення даного злочину, він буде повідомлено про підозру. На даний час рішення по кримінальному провадженню не прийнято в питанні того, що притягнення винних осіб до відповідальності. До речі, через масштабну переатестацію в органах поліції цією справою за півроку займалося вже кілька слідчих. Тож поки правоохоронці шукають необхідні докази, а ревізори все ще збираються робити інвентаризацію, тепер вже колишній директор Соснівської ЗОШ працює пересічним вчителем в одній з шкіл Ярмолинецького району. Людина має право на працю, йому не висунуто ніяке звинувачення, він не є, він може працювати за своїм основним фахом. Злочин, в якому його звинувачують, не забороняє цього зовсім. Освітяни з Ярмолинців та селяни Соснівки одностайні. Ніхто не жадає помсти, хочуть лише визначеності. Після реорганізації місцеві дітлахи шкільним автобусом добираються до навчального закладу у сусідніх Савинцях. А приміщення тепер вже колишньої після реорганізації школи перейшло у власність місцевої громади. У майбутньому його можна було б задіяти для потреб села. Усередині ж будівлі лишилися книги та шкільне приладдя, котрі теж були б незайвими для школярів району. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.